Так, ось ми косили двома косами. Зачищаємо городи. Викосили остальну суданку, де нам тут дали кусочок города. Так, ми оце викосили, вже візьмемо, скільки там на возик ось влізе. От, візьмемо, заберемо. Зубр нас нашій в поміч нам. Ми без зубрика поки що нікуди. Тут маленький кусочок ось. Оце все осталося, загребемо. Що влізе, то влізе, а що не влізе, то не влізе. Так що такі-то справи. Гавчик з нами. Паршиво видно його. Ну, він з нами. От. Так що такі справи. Поки що так, буде щось нове. Обов'язково вам покажемо. Розкажемо. Так що чекайте. Пока-пока. Підписуйтеся, лайкайте.